Всім привіт! Дуже дякую вам за вітання. Мені дуже приємно. І так, що я сьогодні планую робити? Мені потрібно розібрати ялинку. Я її сьогодні точно розберу. І знаєте, що дуже не хочу знімати? Це гірлянди. Вони так гарно вечором світяться. Але їх теж я знімлю. Так, хочу ще шафи поприбирати в нашій і в дитячій. Хочу зробити рогалики з повидлом. З Латусі сьогодні почалося дистанційне навчання. Сьогодні онлайн уроків не було, просто домашні завдання задали. І от, пам'ятаєте, я в тому влозі говорила, що мені тоді вечором було погано. І на наступний день я проснулася, як нічого не бувало. Не знаю, що таке було. Температури вже тої не було. Була легесенька така слабість, але так, то нічого. А от Златуся захворіла. В неї дуже сильний кашель, легенька нудота, ломота в тілі, температура піднімається до 38. Я написала сімейній лікарці, вона сказала купити тест і прийти до неї. І ми з Златусі зробимо тест на ковід. Бо тому що вона казала, щоб йти там здавати той ПЛР-тест. Казала, що там дуже багато людей. І все. От такі в мене плани на сьогодні. Так, не знаю, з чого почати. Чи то з ялинки, чи то зі шафи. Так, в мене тут є такий контейнер, я тут піжами зберігаю. І хочу спробувати отак їх зараз скласти в трубочку. І отак піжами зберігати. Так. От. Закручуємо. І сюди. Так. Вот. Як получається. Так. Так, потім в кінці покажу, як вийшло. І менше місця займає. Треба от шорти і футболку разом і скрутити. Отак. Так само з тим Мікі Маусом. Скрутити і поставити. Так, а де моя? Ага. Так само і цю. От. О, яка красота виходить. Так. Так, ні.
От що в мене вийшло. Все ж таки трубочкою класно складати. Менше місця займає. От так. Тому що коли я перше отак складала, знаєте, так рівно, то завжди така була гора. А тепер отак. Зараз я ще шорти складу трубочкою і штани. Побачила, що йде по телевізорі от Анаконда. І все. Я сижу, дивлюся. А я от вже нашу шафу поприбирала. Потрібно йти дитячу прибирати. А я сижу. Дивлюся фільм. Ну, то вже майже кінець. Але класний цей фільм. Не старий, але дуже класний. Мене моя сестричка привітала з 1000 підписниками і от подарувала мені от такі розочки. Вони так пахнуть. Це так приємно і мило. Клас. От яка красота. І сестра ще діткам от передала яблука, банани, хурму, от горішки, такі пончики. Це отакі кіндери, попкорн, йогурти, сирочки. Додому вона до нас не заходила, тому що Віталік захворів коронавірусом. І вона боялася, щоб вона часом теж не підхватила ковід. І от вона в під'їзді була, залишила. Ми вже з Латусею йдемо в поліклініку. Купили оцей тест. Зараз покажу. Тут от пише експрес-тест для визначення антигена вірусу. Отакий він. Якщо комусь інтересно, він коштує 275 гривень. Так. Ми вже от до поліклініки доходимо. Пашенко залишився з Андрієм. Ми йдемо помаленьку. От наша поліклініка. Фу, я вже дихалася. І того тесту, я щось три аптеки перейшла, щоб його знайти. Кажу, що його дуже розкупляють зараз. Галинка. Галинка. Ще стоїть. Дай помаленьку тут слизько. В Латусі немає коронавірусу. Це є простий грип. І я дуже рада, то я так боялася, що часом той коронавірус не був. Я так само. А ми якщо йшли. Іди сюди. Ходи, ходи. Ми ще йшли в поліклініку і мені татуся каже: мама, а якщо в мене буде коронавірус, мені цукерки можна буде їсти?
Так, і ми от виписала нам таблетки, лікування, ще завтра потрібно там здати аналіз. І все. Будемо лікуватися. І ми йдемо додому. На вулиці якось так не є холодно. Все так тає, то сніг так тає. То падає сніг, то не падає сніг. Ми думали, що ми сядемо на 40-му маршрутку і проїдемо там пару зупинок. Але її далеко немає. Тож ми йдемо пішки. Так, я от витягла гумілки. Зараз буду їх маринувати. І от ще з морозилки витягнула це тісто. Буду робити рогалики з повидлом. І, напевно, ще зроблю з нутели. Так, і поставила от баняк з водою. Буду варити ось такі макарони до гумілок. Так, додаю трошки приправи. Так, в мене от трошки є майонез. Якраз лишився відтоді, коли я робила салат з крабових паличок. Зараз от добавлю. Так, додала трошки соусу. І от тепер таку гірчицю. Я її купляла була в АТБ. Так. Але вона не є така дуже прям пекуча. Я як знаю, що змариную, то я її взагалі майже не відчуваю. Так. І соєвий. Ой! Соус трошки. Так. І все. Перемішуємо. От так. А, сирий перець. Я завжди про нього забуваю. І згадую аж в кінці самому. Так. Так, багато не буду солила. А то я дала була приправу. І перець. Ой. Отак. Зараз замаринується. Смака там. Зараз поставлю або в рукав, або так пожарю. Напевно, в рукав. Що ж отось? Все. Готово. Замаринувала. Все, запхала в рукав. Все ж таки. Отак. І в духовку. Так. Я її розпакую. От. Ставлю отак, може вона скоріше розморозиться. І що собі нагадала, що я в курку забула чесник поставити. Так, отак. Так скоріше набагато розморозиться.
От, гумілки вже готові. Ось такі. Додаємо грецькі горіхи. Все, водорогалики готові. Я зробила була з повидлом і з шоколадом. І от посипала пудри наверх. І ось такі виходить. Поставила чайник. І зараз дітям от малину буду. Ой, тече. Чай з малини зараз роблю. Зараз його відкрию. Чому він так тече? Зараз повитираю всі руки в малині.